Ізраїльські військовики провели рейди в офісах палестинських ЗМІ на західному березі річки Йордан. За результатами операції призупинено діяльність одразу 7 палестинських медіа, щонайменше на півроку. Їх звинувачують у поширенні матеріалів, які містять пропаганду тероризму. Серед них телеканали «Аль-Кудс» та «Аль-Акса», які співпрацюють з ісламістськими угрупованнями «Хамас». Кількох співробітників затримали, приміщення опечатали, обладнання вилучили.